Така мрія була ще з дитинства, коли хлопці йшли в армію. У нас таке було, не знаю, з дівчатами, чому б і нам не піти в армію. І так ми, така ця мрія була, ну вона здійснилася. Ну, не в такі роки, як бажалося, ну чуть пізніше. До моменту прийняття рішення стати військовослужбовцем у 2020 році Людмила працювала на швейній фабриці, виховувала доньку. Службі у стрілецькому батальйоні з конвоювання, охорони та екстрадиції підсудних передував курс молодого бійця та навчання. Нині майже весь час займає робота, говорить жінка. Не може бути нормірований графік. У нас служба, ми зайняті все время. Якщо треба в наряд, значить наряд. У нас без даних, хочу. Якщо поставили наряд, все, ми йдемо в наряд. Субота, неділя, ми завжди заступаємо, треба, значить треба. З початком повномасштабної війни служба у підрозділі майже не змінилась, говорить Людмила. Додалось конвоювання військовополонених. Ми знаємо і бачимо, як ставляться до нас ті нелюди. Ми собі такого не дозволяємо, до них так ставитися. Ну, це просто нелюди, вони з наших хлопців, бійців, вони їх убивають, здіваються з них. Ну, ми так до них не ставимося. Людмила розповідає, працюючи з військовополоненими, строго дотримується Женевської конвенції. Бувають різні моменти. Бувають, що проходить тихо, спокійно. Буває, що «Ей, дівчатка, познайомимося». Ми не реагуємо, у нас ніякої реакції нема. Нам положено нести службу. Ми мовчки, все. Ми пройшли інструктаж, нам все об'яснили. Ми з ними не спілкуємося. Вони можуть, що хочуть, говорити, кричати. Всякі слова на нас говорить, ми не реагуємо. Якщо підрозділу доведеться брати участь у бойових діях, Людмила каже, готова до цього, адже розуміла, на що йшла. Має мрію, відпустка із родиною після перемоги України. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.